Всім привіт! Сьогодні 21 грудня 2023 року. Ми з вами знаходимося на Чернігівщині, де група компанії «Автострада» капітально відбудовує та реконструює величезний 628-метровий міст через Рівне. Минула ніч, настало 22 грудня 2023 року і другий день нашої зйомки. Почалася вже обідня перерва, але, як бачимо, хлопці-металісти не поспішають поки що, хочуть приготувати собі все для того, щоб одразу по обіді швиденько розпочати рух прогону. Ну що ж, вирушаємо в нашу подорож майданчиком. І думаю, що спочатку ми перевіримо, які зміни в нас відбулися там, щоб потім туди вже не повертатися. На цьому піщаному насипу під розворотну петлю розв'язки номер 2 жодних змін не відбулося за 3 тижні. Але це не дивно, тому що я вам своє припущення вже висловив, що оце вже той рівень, після якого почнуть робити верхні шари основи під дорожнє покриття з ЧПС. І там десь сантиметрів 80 зазвичай вкладається для того, щоб весь цей пиріжок потім досяг рівня підпірної стіни. Тепер ми з вами дійшли до кінця підпірної стінки. Бачимо, що тут теж нічого не змінилося, нічого не досипалося. Але коли ми повертаємось на інший бік, то тут є помітні зміни. Відсипали отакий майданчик і на нього, я так розумію, що будуть відсипати бут і далі ще пісок. Також в нас частина насипу з'явилася отам, і це для мене приємно, тому що, по-перше, ми знаємо, що була всі ці тижні не дуже сприятлива погода для земляних робіт, а по-друге, велику кількість техніки автострада перебазувала кудись на південний схід, там, де вони будують водогін для водопостачання якихось міст, які постраждали після того, як підірвали росіяни греблю Хаховської ГЕС, і Дніпро повернувся у свої старі береги. Тому хлопці молодці, працюють навіть у негоду і навіть з мінімумом техніки. Я вам минулого разу розповідав, що тут зроблена така площинка для того, щоб укіс насипу на неї розповсюдити і зробити конус. Тому тут ми бачимо більш широкий майданчик, ніж стіна. Попереду ми бачимо, що катки ґрунтові, бульдозери, грейдери всі стоять, не працюють, певно, через дощ. Але вчора їхні вогники мерехтіли і рухалися. Я тоді ще хотів сюди піти, але подумав, що сьогодні буде нормальна погода і зможу вам показати це все більш красиво. Ну а сьогодні хлопці чекають на завершення дощу. Рухаючись у бік правого берега, звернув увагу на те, що хлопці вже за сьогодні розібрали опалубку на відкрилку. Також можемо зацінити, скільки вже прогін зі вчорашнього ранку пройшов по стапелю. Ну а хлопці все колдують зі своїми малими домкратами. На обід не йдуть. І тепер ми вже зблизька можемо бачити, що означає, коли аванбек на 4 з лишком метри зайшов за границю підмостей. Тобто на завершення сьогоднішнього дня він має бути десь приблизно от посюди. Роздивляємось краще нову опору. Бачимо, що вже навіть підфермники є на стійках. А це означає, що хлопці дійсно збираються її фарбувати та приводити, так би мовити, у товарний вигляд. Причому підфермники бетонувалися зовсім нещодавно, тому що ще навіть не вилучили маленькі опалубки,
які формували під анкери місця. І здається мені, що попереднього разу, через те, що процес завершився вже у пітьмі, а тут не було доброго освітлення, я вам так і не зафіксував фінального положення прогону. Тому виправляюся і зараз дивимося, де він знаходиться відносно залізобетонного прогону. Фронтальний навантажувач підвозить сюди плити. І, скоріш за все, це плити для того, щоб влаштувати тут ще одну тимчасову опору. Ту саму, яку зараз розібрали на лівому березі і незабаром перевезуть сюди. Ну і з такого ракурсу ми вже вповні можемо оцінити, як виглядатиме завершений міст. Такий красивий, стрімкий силует в нього проявився. А поряд з ним буде другий такий самий. На цьому боці хлопці вже доволі далеко в нас просунулися з бетонуванням підпірної стіни. І звертаємо увагу на те, що вона зараз виглядає наче буква S англійська або знак долара. Також помічаємо, що на низу продовжуються роботи з тимчасового винесення за межу забудови розв'язкою електричних комунікацій. Нагадаю, що попереднього разу ми тут спілкувалися з хлопцями з київської компанії Profit 2, які здійснювали горизонтальне буріння для того, щоб пройти під насипом та протягнути два кабель-канали. Там в них була цікава машинка. І, до речі, я хоча і розповідав, як вона працює, не знаю, чи вони вже зробили свою роботу чи ні, хоча думаю, що зробили, тому що це ми з вами бачили, як швиденько все робиться. Але коли розповідав, як проходять під насипом або десь там під землею і як керують оцією голівкою буровою, то я не зазначив, що оператор, який знаходиться зверху над насипом або над землею, де йде цей бур, з спеціальним пультом, на який приймається сигнал від голівки бурової, де є датчик спеціальний, який показує положення та показує, де вона знаходиться під землею, то цей прилад може пробити радіохвилями товщину ґрунту 12 метрів. І це для мене теж було дуже дивно, тому що ми знаємо, як погано, наприклад, десь у підвалах працює мобільний зв'язок. Ну а тут така потужність сигналу. Зараз подивимось на протилежному боці насипу, чи є ще техніка хлопців з Profit 2, чи вони вже поїхали звідси. Ну а поки ми не дійшли до того місця, де було буріння, хочу вам показати тепляк, в якому знаходиться шафна стінка та певно відкрилки, які бетонувалися вчора. На самому залізобетонному прогоні нічого не змінилося від того часу, як ми тут з вами були. Ну а тепляк, бачимо, так ретельно закритий з усіх боків. І туди спрямована теплова гармата, яка постійно гріє. Я навіть не знаю, звідки нам туди потрапити, щоб подивитися, що хлопці бетонували. Ну що ж, от я просочився всередину тепляка і хочу виправитися. Я вам сказав, що певно тут бетонувалися разом шафна стінка з відкрилками, але ми бачимо, що відкрилків тут немає. Одна лише сама стіна. Чому немає відкрилків? Тому що це нам підказує, що ця ґрунтонесуча стіна, що в нас ззовні насипу, буде продовжуватися і до самого верху насипу. Тобто тут земляної частини жодної не буде. Також бачу отвір під, скоріш за все, це буде вихід колектора водозбірного. Ну, можливо, ще якісь комунікації будуть під мостом. Тепер я повернувся на інший бік і бачу ще один такий самий отвір. І це впевнює мене в тому, що один з них призначений під дощовий колектор, а інший під електрику або щось таке подібне. Тому що ми знаємо, що розухилка в цьому прогоні в один бік в нас, вода стікатиме на одну сторону. Також бачу тут ще одну теплову гармату. Ну і взагалі всередині тепляка доволі тепло. Ну і те, що в нас вже з'явилася шафна стінка, я думаю, ви помітили на ній забетонований зуб. Означає, що незабаром тут з'явиться деформаційний шов, зуб в нас для спирання перехідних плит. І хлопці, скоріш за все, вже за певний невеликий термін розпочнуть досипати цей насип та добудовувати, доскладати ґрунтонесучу стіну. І от нарешті ми дісталися до майданчика, де відбувалося горизонтальне буріння, але, на жаль, я вже хлопців з компанії Profit 2 з їхньою диво
технікою не бачу. Натомість з'явилися великі котушки з кабелем. Ще щось підвезли електрики і протягують цей кабель в ті канали, що підготували їм хлопці з Profit 2. І отут в нас з'явилися ТП маленькі, трансформаторна підстанція. Вона ще, наскільки я бачу, не під'єднана нікуди. І, схоже, там буде ще один трансформатор. Ну, а далі жодних помітних змін, порівняно з попереднім нашим візитом, не відбулося. На іншому боці від насипу бачимо хлопці. Забетонували вже всі розтвірки. Тут, схоже, далі паль немає. Хоча, напевно, цього не скажу, але, здається, отак мені і показували, що стіна діде досюди. Якщо це так, то готуються в'язати каркас під останню захопку, а передостанню повністю підготували, вже краном тримають хобот бетононасосу. Сам бетононасос стоїть на горі, але оскільки тепляка я не бачу, це означає, що зараз хлопці на обіді, а після обіду будуть бетонувати цю захопку. Все решта забетоноване далі. Кудись суне екскаватор. Отут далі захопочка теж нещодавно забетонована в тепляку. Одразу звертаємо увагу, що бетонувалися місця для монтажу опор освітлення з гофрами. Або це навіть не гофри, а такі трубні кабель-канали. Ну що ж, бачимо, що така доволі симпатична стіночка вийшла. Не гірше виглядає з землі, ніж з мосту. І звідси ми ще раз милуємося стрімким силуетом нового залізобетонного прогону. Причому помічаємо, що хоча загальна тенденція, про яку я вам розповідав, стосовно збільшення висоти вбудованих балок на опорних частинах, вона зберігається, але також помічаємо і те, що на перехідній опорі, де починається прогін, та на устійній опорі, де він завершується, там найбільша висота балки. Ну, а на проміжних опорах для цього прогону вона хоч трохи збільшується, але все одно в цілому менше, ніж на кінцях. Ну, а найтонші балки в нас посередині між опорами. Теж складна наука було так все розрахувати, щоб воно було одночасно і красиве, і витримувало всі необхідні навантаження. Як ви бачите, вже пішов навіть не дощ, а справжній сніг, хоча він і тане через плюсову температуру, але створює додаткові незручності і хлопцям, мостобудівельникам, і мені. Давайте ще раз з такого ракурсу помилуємося цим витвором мостобудівельного мистецтва. І тепер загальна панорама моста. Тепер я знову знаходжуся біля тепляка на монолітному прогоні для того, щоб виправити суттєву помилку, якою я припустився, коли коментував вам те, що було в тепляку. Я ходив насипом, хотів вже повернутися на лівий берег, але щось мене непокоїло, якась думка постійно крутилася в мене в голові. Я думаю, що найкмітливіші з вас помітили, що коли я зазирав у тепляк, то шафна стінка стояла без опалубки, а це означає, що її ніяк не могли бетонувати вчора. Ви знаєте, що коли я знаходжу в своїх коментарях якусь помилку, я ніколи не знімаю нових дублів, щоб все так причепурити, підчистити, щоб виглядало, наче я такий крутий експерт, і ніколи не помиляюся. А навпаки, або виправляю цю помилку далі за текстом, або, якщо вона була виявлена пізніше, то додаю якісь коментарі титрами, або навіть в наступному огляді розповідаю, де я був неправий.
До речі, ви можете мені в коментарях написати, чи подобається вам такий підхід, чи треба, щоб все було так прилизано і красивенько, без помилок. Тоді я буду перезнімати ці дублі. Отже, якщо бетонувалася не шафна стінка, то що могло бетонуватися в цьому місці? Звісно, деформаційний шов. І для того, щоб в цьому пересвідчитись, переконатись, я знов піднявся сюди, знайшов маленьку дірочку в тепляку, зазирнув туди і побачив свіжо забетонований, а точніше вчора забетонований деформаційний шов. На жаль, я не можу вам його показати, тому що тепляк дуже-дуже щільний і немає навіть такого отвору, щоб я міг туди просунути камеру і покрутити вам все це показати. Але що це означає? Те, що справи тут йдуть навіть трохи краще, ніж я собі думав. І хлопці піднялися ще на одну сходинку ближче до завершення цього об'єкту. Хлопці вийшли з обіду і виявилося, що я таки не помилився, коли сказав вам, що вчора наче не бачив тут цих риштувань, а хлопці їх саме зараз і складають. Також з'явилися хлопці-металісти на сьомій низовій опорі і продовжують роботу підготовчу до демонтажу перекаточних столів. Через те, що я бачу хлопців біля перекаточних столів на стапелі, бачу геодезиста, ми робимо висновок, що після обіду прогін вже рушив уперед, але поки що не помітно, що він суттєво просунувся, це означає, що ми майже нічого не пропустили, повертаючись на стапель. На час обіду залишалося ще 7 метрів посунути, це означає, що десь метрів 6,5 ми побачимо. Я вас вітаю. Що там, все за планом іде? Наскільки вже посунули? Дев'ятнадцять метрів. Ну, тобто після обіду десь вже... Ну, вже ми пообідали зараз. Вже пішла робота. Ну, я так помітив, що трохи він посунувся, цікаво, там на пів метра, може, так, десь? Перший етап був пів метра. Дякую. Перестановочка була. До речі, цікаве спостереження, яке я зробив чомусь лише через кілька місяців після початку насування, це те, що ці перекаточні столи та перекаточні опори, навіть якщо вони розміщені на стапелі, все одно стоять на постійних опорах. Не знаю, чому раніше не звертав ніколи на це уваги, але от щойно збагнув і спішу поділитися з вами цим своїм маленьким відкриттям. На годиннику третя по обіді, щойно завершився черговий цикл домкратний. І прогін вже з початку першого етапу, тобто зі вчорашнього ранку, посунувся на 21 метр. Залишилося ще 4, тобто на 2 години роботи приблизно. Ще один цікавий момент, на який я знов-таки щойно звернув увагу, це, ви пам'ятаєте, вчора я вам показував, скільки людей працює зараз тут на нічній зміні. Я думав, навіщо стільки їх. І от ми бачимо їхню роботу за ніч. Всі кронштейни для технічних галерей були змонтовані на свої місця, за виключенням тих, які припадають на місце, де поки що ці рухомі підмості стоять. Тобто хлопці вночі часу не марнували. Наступне моє спостереження стосується майданчика
які готують на низу. Ми помічаємо, що вже повністю його забутували крупним бутом. І хлопці навіть певний шар встигли покласти щебеню. Крім того, там з'явилися вже плити. Тобто, коли ми сюди приїдемо наступного разу, то тут будуть рештування стояти, я так думаю. Поки прогін сунеться, хлопці демонтують оці великі пакети. І ми помічаємо, наскільки вже задня частина прогону опустилася. Тут було певна кількість пакетів, я їх не рахував, але їх було значно більше маленьких на горі. А зараз прогін майже-майже торкається останнього пакетика, який там підварений. Тому хлопці прибирають їх повністю. Я вам вчора не зміг, напевно, сказати, хто і як складав та монтував аванбек. Сьогодні розпитав про це виконроба і що мені вдалося з'ясувати. Отже, корінний блок до прогону монтувала інша вахта. Вона ж сюди перевезла решту частин аванбеку. Ну, а ці хлопці, що зараз займаються насуванням, заступили на вахту 15-го числа. І вони на землі склали з тих трьох секцій одну суцільну та за допомогою двох кранів, козлового, я так розумію, якогось з гусенічних, підняли її та підмонтували до корінного блоку. Причому застосовували оцю тимчасову опору, яку я вам вчора намагався в темряві показати. Вони ж потім її розібрали, тому що вона не потрібна зараз, поїде на лівий берег. Я про це вам розповідав. Ну, а згодом повернеться вже під фінальний етап насування, щоб виконувати ті самі функції, що і сусідня. Ну і виконроб мене трохи розчарував, сказав, що сьогодні на 7 низових опорах не будуть вилучатися прикаточні столи. Хлопці там проводять підготовчу роботу, підвозять пакети, ще щось потрібне. Але я вам казав, що ці столи, вони дуже і дуже важелезні, і там треба робити якісь пристосування, щоб їх витягувати на сторону, і потім можна було краном якось їх зачепити та зняти. Тому, на жаль, в цьому випуску ми не побачимо цього процесу. Ну, можливо, колись нам ще пощастить на цьому, наприклад, прогоні. Тепер я знов піднявся на низовий прогін для того, щоб проконтролювати положення аванбеку відносно шостої опори. І ми бачимо, що постійно змінюється напрямок вітру. І прапори то в цей бік, то в цей бік, то в цей бік, то в цей бік. Отака сьогодні мінлива погода. Ну, а аванбек у нас ще далі висунувся за опору. Звідси важко сказати, наскільки саме метрів, але помітно. На годиннику 5 вечора хлопці доїжджають 25 метр від початку насування. Але тут, схоже, знов міняється план. Тому оператор на станції чекає вказівок від керівництва. Можливо, ще на метр чи на скількись проїдуть. Поки прогін рухається, хлопці монтують оці хідники на галереях. Кажуть, що за проєктом кожна секція важить близько 200 кілограмів, і 4 людини її підіймають та закидають на раніше встановлені кронштейни. А возять їх на такому возику. Так, хлопці поки що не йдуть з столів перекаточних. Це означає, що в нас є шанс на ще якесь просування. Тут же в хлопців все відпрацьовано. Підставляється возик одразу під цю секцію. Ну,
так доволі легко вони її підіймають, хоча і кажуть, що важка. Напевно, такі кремезні хлопці. Ні, все ж таки мені здається, що не 200 кілограмів тут. Можливо, мали на увазі оцей місточок між галереями 200 кілограмів, тому що тут явно менше. Запитав у хлопців, які щойно цей трап кантували. Кажуть, що десь кілограмів 130. Ну а 200, я не знаю, можливо, це загалом секція разом з кронштейнами та перилами. Бо десь така цифра фігурувала. Ну, можливо, колись, якщо вам буде цікаво, з'ясую. Як ви вже зрозуміли, я зараз видерся знов на низовий прогін для того, щоб подивитись, куди ж доїхав Аванбек. Дивимось на опору шосту. І вже так доволі далеко. Оце зараз роздивляюся на Аванбек, і приблизно 1,5 метри не вистачає, щоб стик першої та другої секції дійшов до перекаточного столу. До речі, запитав у хлопців стосовно того, чому ці перила мають такий дивний вигляд, неоцинковані, не пофарбовані, і з'ясувалося, що я вам цілком слушно припустив, що це лише зразок, і після того, як його затвердять, вони поїдуть на цинкування. Тобто всі перила тут, на цьому об'єкті, будуть оцинкованими. Так, схоже, все ж таки буде ще насуватися далі прогін, тому що щойно ми з вами почули бух, і цей бух означає, що домкрати повернулися на своє місце, з якого можна штовхати далі. Дивимось, куди приїхав возик. Щось далі йому важко буде приїхати, тому думаю, що хлопці будуть на цей бік накидати. Спустився до хлопців і спочатку не зрозумів, наче і збиралися ще таки на метр просунути, але все темно скрізь. Думаю, що трапилося, чи знов помінялися плани, але це щось виробився генератор. Зараз там електрик з ним займається, і хлопці таки, як я сказав, вирішили, що як світло подадуть, то ще на метр просунуть, тобто буде 26 метрів за перший етап насування. Бачимо, що автономні освітлювальні прилади працюють, хлопці можуть там в'язати на сусідній дільничці знизу так само, також щойно підвезли порцію щебеню, хлопці швиденько на низу розтаскали його, розрівняли. Ну, а забезпечувати роботу козлового крану, зварювальних апаратів та домкратів, на жаль, має електростанція дизельна. Отже, чекаємо. Ну що ж, пройшло буквально хвилин 5 від мого останнього увімкнення, і світло з'явилося, запитав, що ж там було. Виявилося, що штатна ситуація, просто перезаправляли генератор. Отже, чекаємо ще на 1 метр. Як я сказав, домкрати встигли повернутися куди треба. Тобто зараз швиденько, за півгодинки цикл пройде. Все ж таки не давала мені спокою ця цифра 200 кілограмів. Я ще раз перепитав у майстра,
Я був правий, це малося на увазі вага місточка між галереями, причому там навіть не 200, а 200 з чимось, тому що він такий широкий, ми його бачили. Ну а тут дійсно десь 130, як хлопці й кажуть. Спостерігаємо за останнім метром. Ну що ж, давайте подивимося, як хлопці це роблять. А саме закидають трап. Ну, не скажу, що це в них виглядає дуже легко, але все одно я, як колишній спортсмен, пауерліфтер, розумію, що таке вага 130 кілограмів чи 200. І в хлопців доволі гарно це виходить. Молодці. Трапи, схоже, кріпляться звичайними болтовими комплектами, ну, можливо, нержавіючими, а можливо, оцинкованими. Ну, а самі кронштейни, бачу, у нас надміцні болти, такі самі, як ті, які скручують прогони. Ну, можливо, менші за розміром. Спеціально підійшов до стику між балками, щоб порівняти болти. Ні, все ж таки це той самий розмір. І я ще і перепитав у хлопців. Кажуть, ні, кронштейни закріплені мостовими болтами. Тобто вони однакові і на фасонках, і на кронштейнах. Оце, нагадую, в нас надміцні болтові комплекти виробництва Краматорського заводу спеціального кріплення. Процес насування триває. Останній метр. Хоча про це ще зарано говорити, але хлопці поділилися зі мною планами. Хочуть до нового року встигнути зробити ще один етап насування. Для цього їм треба докинути кілька секцій балок, доростити прогін, і наступний етап буде десь 60-65 метрів. Тут схема цих етапів плюс-мінус така сама, як була на низовому прогоні, тобто буде 5 етапів. Я не знаю, сьогодні вже в нас завершується 22 грудня, чи встигнуть чи ні, але ми знаємо, що ці хлопці вміють швиденько працювати. Тому будемо сподіватися, що їхня мрія передноворічна здійсниться. І вони вже так з почуттям добре виконаної роботи поїдуть на свята. Запитав у хлопців, коли вони збираються підклинювати аванбек на шостій опорі, сказали, що сьогодні з ним нічого не трапиться, а завтра в день вже там накидають пакетів, і, власне, його треба підклинити на той період, поки буде доскладатися прогін.
хлопці тільки розігналися і так розчаровано, ви певно чули, кажуть, що все. А це означає, що 26-й метр пройдено і прогін зупиняється на кілька днів. Геодезист сьогодні стійко весь день простояв під дощем, тому що перший етап – це важливо дуже, щоб прогін одразу нікуди не змістився. Зараз ще треба остаточно все перевірити, так би мовити, не полишає свого бойового поста до останнього. Якщо уважно придивитися вдалечінь під прогоном, то ми бачимо, що на 7-й низовій опорі триває робота, хлопці працюють або газорізкою, або болгаркою, летять на всі боки іскри, вони готують до демонтажу перекаточні столи. Ну, а я думаю, що мені немає сенсу йти на тимчасовий міст, щоб з нього зафіксувати остаточне положення прогону. Ми обмежимося тим, що вже кілька разів робили за цей огляд. Підіймемось на низовий прогін і звідти все зафільмуємо. Ну і щоб підсумувати результат двох днів, можемо сказати, що перший етап насування верхового прогону пройшов успішно. Хлопці великі молодці. Їм всім велике дякуємо за їхню роботу. Ну, як то кажуть, далі буде. Оскільки кінець ванбеку вже доволі далеко зайшов за шосту опору і по ньому важко орієнтуватися, то я навмисне попереднього разу акцентував вашу увагу на стиці між двома секціями ванбеку. І мій очний вимірювач відстани, як бачимо, не схибив, приблизно півметра залишається до того, щоб стик зайшов на перекаточний стіл. Щойно прогін зупинився, хлопці швиденько поставили драбину нагору, але я не думаю, що нам туди має сенс йти, тому що сьогодні нічого на прогоні не додалося. Лише обварювали те, що було змонтовано раніше. Також сьогодні погода мені зіпсувала мої плани. Хотів для вас спеціально піднятися на козловий кран і наче з дрону познімати весь процес з його висоти. Але коли йде дощ, туди підійматися дуже погано. Я вже одного разу таке робив. Був весь мокрий, рукавички мокрі, все, що можна було, мокре. Тому сподіваюся, ви мені пробачите те, що сьогодні я цього не зробив, і відкладемо таку зйомку до наступного разу. Ну і оскільки в нас зараз лише 6-та година, то з завершенням насування робота в хлопців не завершується. Ще годину їм попрацювати. Зараз вони продовжують монтувати трапи на галереї. Ну а з кінця прогону закипіла робота з демонтажу штовхаючих пристроїв. Підставляють пакети, там, де треба буде піджати, підклинити прогін. Ну, а тут, навпаки, знімають все, що заважає, для того, щоб прогін далі подовжувати. Тут взагалі щось хлопці так розігналися, що я навіть не встиг побачити, коли вони демонтували першу колону. Зараз це вже друга в них. На цьому, я думаю, можна потихеньку завершувати сьогоднішню зйомку. Хлопцям побажаємо успіхів і до зустрічей на наступному насуванні. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!